Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Будова скелета. Хрящ, картилягію або хондрос, як орган, утворений з хрящової тканини. Хрящі покриті охрястям, перихондрів, що складається з двох шарів. Зовнішній шар охрястя утворений волокнистою сполучною тканиною, у якій багато кровоносних судин і нервових закінчень. Внутрішній шар охрястя хондрогенний. У ньому є прехондробласти і хондробласти. Безпосередньо під окістям містяться хондроцити – веретеноподібної форми клітини, які розташовані декількома шарами паралельно до охрястя. Ці клітини забудовують дуже подібні до фібробластів. Глибше розміщені різні за формою і розмірами хондроцити. Ще глибше в лакунах залягають ізогенні групи хрящових клітин. У деяких клітинах можна побачити фігури мітозу. Кістки скелета мають високу механічну міцність, що зумовлена фізико-хімічною єдністю органічних і неорганічних речовин, а також особливою конструкцією кісткової тканини. За міцністю кістка не поступається міді та залізу. Значна кількість органічних речовин, особливо у дітей, забезпечує її велику пружність і еластичність. Якщо в кістці переважають неорганічні речовини, то кістка стає ламкішою. Так, опір живої кістки і міді не розтягнення приблизно однаковий. Кістка витримує стиснення 10 кг на мм квадратний. Межа міцності ребер на злам досягає 110 кг на сантиметр квадратний. Це пов'язано з особливостями хімічного складу і будови кісток. Вміст води в живій кістці сягає 50%. У сухому залишку кісткової тканини є приблизно 33% органічних речовин, які називають осеїном, і 67% неорганічних речовин – солей кальцію, фосфору, магнію та інших елементів. Кістка ос іззовні вкрита окістям – періосеум. Це міцна сполучно-тканинна пластинка, в якій багато кровоносних і лімфатичних судин та нервових закінчень. Окістя міцно зрощене з кісткою за допомогою сполучнотканинних волокон, що проникають в глибину кістки. Зовні шар окістя волокнистий і утворений переважно колагеновими волокнами. Внутрішній шар окістя остеогенний. Він безпосередньо прилягає до кісткової тканини. У ньому розташовані веретеноподібні спочиваючі остеогенні клітини, які є джерелом росту кістки у товщину та її відтворення, регенерації після пошкодження. Остеогенні клітини вважаються стовбуровими, бо вони здатні до інтенсивного мітотичного поділу і є поліпотентними. У процесі диференціації з них, у залежності від мікрооточення, можуть утворюватися клітини декількох типів – остеобласти і хондробласти. На поверхнях кожної кістки помітні випуклості, заглибини, борозни, отвори, шорсткості. До цих структур прикріплюються сухожилки м'язів, фасції, зв'язки, проходять судини і нерви. Підвищення, що виступають над поверхнею кістки, називаються приростками або апофізами. До них належать горб, тубер, горбок, туберкулюм, гребінь кріста, відросток, процесус. На кістках є також заглибини – ямка, фоса. Поверхні кісток обмежені краями – марго. На ділянках кісток, до яких прилягають нерви, кровоносні судини та інші структури, мають борозни – сулькус. У місці проходження через кістку судин або нерва утворюється канал – каналіс, каналець – каналікулюс, щілина – фісура, вирізка – інцизура. На поверхні кожної кістки, особливо з внутрішнього боку, помітні маленькі отвори, що йдуть у глиб кістки. Це живильні отвори – фораміна нутріція. Розрізняють щільну і губчасту кісткові речовини. Щільна кісткова речовина – субстанція осіум компакта, побудована щільною тканиною, пронизаною тонкими каналами остеонів – каналами Гаверса, що містять кровоносні судини, нервові волокна. Навколо кожного каналу кісткова речовина –
утворює від 4 до 20 циліндричних пластинок остеона. Структура з каналу Гаверса разом з навколишніми кістковими пластинками називається остеоном або системою Гаверса. Діаметр остеона дорівнює від 0,3 до 0,4 мм, довжина до 2 см і більше. На межі між пластинками залягають кісткові клітини – остеоцити. У сусідніх пластинках одного остеона волокна орієнтовані в різних напрямках, що забезпечує міцність кістки. Сусідні пластинки з'єднані між собою колагеновими волокнами. Кількість пластинок остеона і його діаметр максимально віддалені від джерела живлення – судини, яка проходить в каналі остеона. Ця відстань не повинна перевищувати 0,2 мм, а діаметр остеона – 0,4, бо остеоцити живляться за рахунок міжклітинної рідини, що надходить по системі кісткових канальців, де проходять їх відростки. Між остеонами залягають вставні пластинки – залишки остеонів, які руйнуються в процесі життєдіяльності і перебудови кістки. Ці пластинки слугують матеріалом для утворення нових остеонів. Зовні від остеонів під окістям розташовані рівнобіжними рядами зовнішні оточуючі або генеральні пластинки. Внутрішній шар щільної речовини кістки, що межує з кістково-мозковою речовиною і покритий ендоостом, представлений внутрішнім оточуючим генеральним шаром пластинок. Канали остеонів з'єднуються між собою з поверхною кістки короткими поперечними проникаючими каналами – каналами Форкмана або живильні канали. Через ці канали з окістя у кістку проникають судини, які живлять кістку і нервові волокна. Всередині канали остеонів виставлені ендоостом, утвореним з тонкої сполучно-тканинної пластинки, внутрішнім шаром якої є плоскі остеогенні клітини. Остеогенні клітини диференціюються в остеобласти, які утворюють нові остеони, беруть участь у відновленні кістки, перетворюючись в остеобласти. Вони морфологічно розпізнаються. При цьому цитоплазма стає більш базофільною, бо зростає кількість рибосом і елементів гранулярної ендоплазматичної сітки. Губчаста кісткова речовина – субстанція осіум спонгіоза складається з тонких кісткових пластинок і поперечин, які перехрещуються між собою. Напрямок поперечин у губчастій речовині збігається з крилинами стиснення і розтягнення, утворюючи конструкції склепінних арок. Таке розташування кісткових балок між собою під певним кутом забезпечує рівномірну передачу тиску чи тяги м'язів на кістку. Губчаста речовина, що розташована між двома пластинками щільної речовини в кістках, склепіння черепа, називається губчастою – диплоє. Її ще називають пластинчастою губчастою речовиною, бо вона не формує остеонів. Зовнішня пластинка цих кісток, склепіння черепа, товста і міцна, а внутрішня – тонка. При травмі легко ламається, тому її ще називають скляною пластинкою. Лесгафт сформував ряд загальних принципів організації кісток. Перший – губчаста кісткова речовина утворюється в місці найбільшого стиснення або розтягнення. Другий – розвиток кісткової тканини залежить від діяльності приєднаних до даної кістки м'язів. Третій – трубчаста й аркова будова кістки забезпечує найбільшу міцність при мінімальних затратах кісткового матеріалу. Четвертий. Зовнішня форма кістки залежить від тиску на неї навколишніх тканин і органів, у першу чергу м'язів, бо кістка змінюється при зменшенні або збільшенні тиску. П'ятий. Зміна форми кісток залежить від зовнішніх сил. Рельєф кісток залежить від характеру прикріплення до них м'язів. Так, у місцях прикріплення до кісток сухожилків утворюються кісткові випини. Якщо м'яз вплітається в окістя своєю м'ясистою частиною, то на кінці утворюється заглибина. В місцях проходження судин і нервів на кістках утворюється борозна. Різні кістки скелета
відрізняються між собою за формою та за їх функцією. Структура і функція кістки взаємозалежні і взаємообумовлені.